У найближчі 3 дні на Хмельниччині погодні умови зазнають деяких змін. Стане вологіше, холодніше, падатиме мокрий сніг. Утім, значного похолодання чи посилення морозу наразі синоптики не прогнозують. За даними Українського гідрометеоцентру, у п'ятницю 6 січня та суботу 7 січня на мешканців області очікує дощ з переходом у мокрий сніг. У ніч на п'ятницю температура повітря опуститься до 1 морозу. Вдень також триматиметься на позначках від -1 до +1. У різдвяну ніч мороз дещо посилиться до 2-4 градусів. Суботній день минатиме з температури повітря в межах 0 градусів. Дещо прохолодніше буде в неділю, 8 січня, до 4 градусів морозу уночі та до 3 градусів з позначкою мінус у день, без опадів.